Радий вас вітати, брати і сестри. Сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Підкреслюючи важливість єдності в народі Божому, Ісус Христос сказав: «Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного». Подія з Йонатаном та його зброєносцем є яскравим прикладом того, як об'єднані сили можуть подолати будь-які перешкоди та отримати Божу благодать. Перша книга Царств, 14 розділ, 6 та 7 вірші написано: «Тоді сказав Йонатан до свого слуги-зброєносця: давай підберемось до передового загону тих необрізаних. Може, Господь щось зробить для нас, адже Господу не важко визволяти через багатьох чи через кількох осіб». А зброєносець відповів йому: роби все, що вважаєш за потрібне, вирушай, а я з твоїм бажанням піду з тобою. Побачивши єдність Йонатана зі зброєносцем, Бог дарував їм велику перемогу. Для успіху в команді, сім'ї, служінні, державі потрібна єдність. Розбіжність та розділення – це середовище проживання диявола, середовище ж проживання Божого – це злагода в його народі. Нехай Господь благословить нас у нашому прагненні до єдності, надаючи нам силу та мудрість діяти разом, вірно служачи йому та один одному.